А далі поговоримо про наших захисників. Військові з 3-ї роти 1-го штурмового батальйону показали свою роботу на Бахмутському напрямку. І оцього разу вони евакуювали свого побратима. Пораненому надали першу медичну допомогу, наклали турнікети і почали витягувати з лінії ворожого вогню. Під артобстрілом бійці бігли місцевістю, що колись була лісосмугою, 2 кілометри до найближчого бліндажа. Давайте поглянемо. Пацани, кого евакуювали? Що допомагати? Аспирина? Аспиринчик. Да. Все, я готов. Пацаны! Беру. После демки, после демки, 150 метров. Вставай. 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 Все горить, б***ть! Мисце, с***а! Горя! Калаврат, ти, братан! Давайте, пацани, ще чуть-чуть. Заходь, заходь, копаємо. Держу! Шар, занось, хлопець.